На годиннику 7:30 ранку телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Сьогодні з 12:00 до 13:00 у Миколаєві розведуть Південнобузький, Інгульський та пішохідний мости. Такі заходи зумовлені проведенням судна «Свята Ольга» до акваторії Миколаївського суднобудівного заводу. Про це повідомляє комунальне підприємство експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Цю інформацію жителів міста просять врахувати під час планування маршруту вранці. Щорічний велодень для маленьких миколаївців на вулиці Адміральській організувало обласне управління молоді та спорту спільно з управлінням освіти та Національним олімпійським комітетом. У змаганнях брали участь і діти, і дорослі. Я бажаю, щоб сьогоднішній захист був традиційний для вас, для ваших родин, щоб ваші дітки завжди займались фізичною культурою і спортом. Перед основними стартами – розминка з допомогою танців. Першими стартували найменші учасники велодня. Увага! Бігали! Підтримаємо наших учасників! Були і фальш-старти. Увага! Куди? Стоп! Повертай! Після велосипедистів відбулись перегони на самокатах. Далі естафета і змагання для дорослих. Мені сподобався біг з м'ячем, мені сподобався біг з обручем. Більш за все мені сподобалось те, що дитина прокатилася на велосипеді. Вона цього дуже хотіла, вона чекала, вона відчула себе спортсменом, відчула, що вона на справжніх змаганнях. Олена Міщенко, Вадим Кочмій, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Залишайтеся з нами та командою нового дня. Зустрінемось о 8:00. Не перемикайтесь.